за цю добрий день, за погоду, яку ти нам даруєш. Дякую за тобі, Господи, за церкву, за місце сховку, за місце, де ми можемо чути про тебе, зростати тобі духовно, психологічно, фізично. Боже, дякуємо тобі, Ісус. Благослови сьогодні це слово, яке ми будемо чути. Благослови пастора, Господь. Благослови прославлення, благослови нашу апаратуру, наших музикантів, співаків. Ми дякуємо тобі. Славу тобі вилучаємо, наш батько. Отець наш небесний, слава, слава тобі, хвала Господи. Поможи нам, Господи, прославляти тебе з цілого серця, співати тобі серцем своїм, співати устами своїми. То я вмію, Господи. Бо тобі не важливо, Боже, чи ми співаки, чи ні. Тобі важливо наше відношення. Ми дякуємо тобі, що ми можемо тобі прославити тебе. Благослови, Господи, ми просимо тебе служіння по всій Україні. В Одесі, в Черкасах, в Києві, Господь. Благослови наших братів, сестер там. Також просимо тебе за тих, хто ще за кордоном, хто ще не повернувся. Боже, там благослови і служіння, і місця, і перебування наших братів, сестер. Слава на тебе, Отче. Величайно. Молимося про святе ім'я Ісуса Христа. Наш всесильний Господь, всемогутній. Ти пускаєш нас, ти тримаєш нас, ти ведеш нас, Господь. Ми хочемо воздати тобі славу. Давайте піднімемось, будемо славити. Мене Господнє, сина Бога, Сісти
Слухай його, і він направить твій шлях. Переживай за завтра, завтра Божий друг. Надійся на Господа серцем своїм, і він направить твій шлях. За ту роботу, яку ти робиш, Господи, як ти торкаєшся нашого серця, Господи, слава тобі, любіч Боже, за те терпіння, яке ти там даєш, Господи, за ту любов, яку ти даєш, Господи, слава тобі. Thank you.
Дякую тобі, Господь, слава тобі, поклоняюся тобі, слава тобі, Господь. Добре. О, цікаві дні ми живемо. Чи хто з вас, хто взагалі не дивиться телевізор, ще не знає, що відбувається. Я пару людей. Слава Богу. Чи є взагалі пару людей, які взагалі не знають, що відбувається? Як це? Я думаю, коли була Перша світова, Друга світова дві війни. Десь в глухих селах жили люди, які навіть не знали, що там відбулося, що там взагалі проходило. Але ми живемо в вік інформації, де яка розноситься дуже швидко.
Да, я все-таки рекомендую, прошу дітей перейти в цю кімнату. На жаль, я був правий знову. І живучи в цей дійсно складний час, і де на наших очах, звісно, теж зараз відбуваються ці шалені речі, ми, тим не менше, маємо заохочуватися в Слові Божому, заохочувати в Божій правді, заохочуватися в Божій істині і знати, що про це все думає Бог, і який є шлях взагалі вирішення в Бога. І сьогоднішня проповідь десь теж хочу говорити про останні дні. Я розумію, що, можливо, десь ця тема не є завжди, скажімо так, цікава багатьом, але, тим не менше, ми мусимо про неї говорити. Я скажу по одній причині, недавно спілкувався з деякими братами і сестрами з Баптистської церкви, і зараз є такий час, люди шукають антихриста, да, вже почалися війни, пройшов ковід, і хто антихрист? Да? Люди одні кажуть, Путін антихрист. І я кажу, ну, при всій неповазі до Путіна, він не є антихрист, да? він не є той антихрист, про якого говорить Слово Боже. Так, він є зло, і це є велике зло, і це є то, про що ми будемо говорити сьогодні, але він не є антихрист. Одна людина в п'ятницю, мене з нею мали таку цікаву дискусію, сказала, напевно, Зеленський антихрист. Я кажу, ну а це ще до чого взагалі? Я кажу, а чого Зеленський? Ну, він прийшов так непомітно, він такий маленький, він, як говорить по телевізору, то як написано, що його слухає цілий світ, і він єврей, і він Бога теж не дуже вірить. Ми посміялися, і я зрозумів, що нам потрібно давати біблійні відповіді. Да? Бо якщо ми не знаємо суть Божої правди, да? І якщо ми не знаємо Писання, і не розуміємо його, то ми, звісно, будемо так само десь рухатися в фарватері людей, які десь будуть займатися певними конспірологічними теоріями і шукати то, чого нема, там, де його взагалі не існує. Отже, сьогоднішня проповідь в нас буде Єзекіїля, 38-й, і спробуємо 39-й розділ, і спробуємо розібратися. Да, минулого разу ми говорили про майбутній світоустрій, кого цікавить взагалі питання, ким буде Антихрист, коли він з'явиться, як це все буде відбуватися. Послухайте минулу проповідь, там, я думаю, ми говорили досить чітко і зрозуміло. Отже, але суть не в тому, ми живемо в останні дні, я з цим погоджуюся, але це не є критичні ті самі дні. Да? Хоч ми, я не знаю, скільки з вас, але ну, для того, щоб ми зрозуміли, що зараз стається, да, ці, Путін, да, він пішов ва-банк. Да? Він кидає зараз, що називається, всі ставки, що може. Цього тижня вони хочуть провести ці референдуми фейкові. Звісно, вони, Північна Корея, Еритрея і ще Гондурас і пару, кілька країн їх визнають і скажуть, це були справжні виявлення народу. І потім вони їх приймуть, і потім вони їх хочуть роздути з них цілу історію, і потім переприйняти їх як частина Росії і оголосити нібито ядерну війну. І насправді ми не знаємо. І я думаю, цей тиждень, це є час, коли нам потрібно буде дійсно багато молитися, вірити в Бога, да? Бо з часу Карибської кризи 62-го року світ дійсно стоїть на порозі серйозних змін. І навіть якщо вони не відбудуться, наш світ вже не вернеться до 24 лютого. Все, світ змінився, ми рухаємося в іншому напрямку і рухаємося в тому, що говорить Господь. І от,
Але найнеймовірніше, да, от, в цьому всьому от ми спробуємо розібратися 38 розділ Єзекіля, тут і перший вірш, і такі слова. «І було мені слово Господнє таке: сину людський, зверни своє обличчя до Гога». Там десь от Єзекіль мав так звернути своє обличчя до Гога, і відповідно, якщо всі ізраїльтяни були повернені до храму, то це протилежний погляд на північ, на схід, до краю Магога, князя Роша, Мешеха і Тувалу, і пророкуй на нього, та й скажеш: так сказав Господь, ось я проти тебе, Гогу, княже Рошу, Мешеху і Тувалу. І це найнеймовірніше. Спробуємо сьогодні розібрати і ідентифікувати цих всіх народи, про які йде мова тут. Але найнеймовірніше, що написано в цих рядках. Так говорить Господь. Так говорить Господь. Він каже: ось я, Яхве, Бог Яхве, ось я проти тебе. І це є найбільше потішення, я думаю, яке ми можемо мати сьогодні. Бог знає кінець від початку. І Бог все провадить, він все оркеструє. І яке би не було зло в сьогоднішньому світі, завжди є ця неймовірна річ, яка називається фактор живого Бога. Бог, який виходить на арену. І дивіться, як тут на неймовірно написано. І от ми здавалося б в цій всій коаліції, і це насправді досить могутня коаліція, могутня країна, могутня федерація, про яку ми з вами будемо говорити, здавалося б, тут з'являється якась така неймовірна сила і влада. Але найнеймовірніше є в тому, що Бог каже: ось я сам, я проти тебе. Що би ти не робив, які би задуми ти не мав, Бог, це і диявол, чи хто би інший, які би плани ти не будував, я проти тебе. Я опираюсь тобі, і ти можеш планувати багато чого. Ти можеш рити ями, ставити сільце птахолова, але я вирву твою жертву. Я проти тебе. І це є, я думаю, неймовірніша річ, яку ми можемо прочитати в цьому всьому між рядками. Бачимо, це фіаско, це пагубне закінчення цієї всієї історії. Але воно починається з Бога. І воно продовжується Богом. І воно закінчується Богом. І насправді багато людей сьогодні питають: ну де Бог? Чому Бог допустив? Чому от є оце все і страждання, і наші хлопці гинуть, і багато чого іншого? І так, звісно, Бог допускає зло в цьому світі. Воно з'явилося в серце Люцифера, воно продовжилося в Едемському саду. І цей світ, який повстав проти свого Творця, він рухається так, як він рухається. Він не може йти інакше, тому що князь світу цього є диявол. І ми розуміємо це. Але попри те, що диявол задумує зло, як Давид говорить в одному з псалмів, він каже: вони задумували злу думку, здійснити якої не зможуть. І це є найнеймовірніша річ. Пам'ятаєте, я не пам'ятаю, який це псалом, але Давид каже: вони планували злу думку, здійснити якої не зможуть. І от навіть те, що ми бачимо сьогодні, найнеймовірніше, те, що здавалося б, да, нашій країні, нам всім, вже всім передбачали сумний кінець. Навіть 24 лютого всі західні ЗМІ, всі політики, і Байден, і європейці казали Зеленському: сідай на літак, втікай з країни. Коліби казали: втікай з країни. Україна не витримає трьох днів. Київ буде зайнятий. І сталося диво. Ми знаємо навіть насправді, яким чином сталося диво, але я знаю, це диво сталося Божою допомогою, тому що Господь сказав: ось я проти тебе. І за неймовірним тим напруженням наших людей, які з голими руками, часом з цими коктейлями Молотова, виходили на ворожі танки і протистояли, і сталося перше диво. Величезна армія, яка йшла на нашу країну, вона просто
зупинилася і потім втекла, не забрали свої сили. Можна було сказати, ну все. Але, знаєте, з фараоном і навіть з цим Гогом, про якого буде йти сьогодні мова, Господь веде десь свою лінію. Да? І згадайте фараона. Не обмежилося одною карою. Бог виводить зло в цьому світі на показ. Оце його одна з великих речей, тому що часом згадайте про Люцифера, згадайте всі історії і навіть людські питання часом. Ну, чому Бог, чи може Бог несправедливий, да? Чому там, бо якби Бог покарав фараона при першій його зустрічі з Мойсеєм, то насправді всі би сказали, ну, ясно, що він Бог, ясно, що в нього є сила, ну ясно, що Мойсей прийшов, і от він і покарав його зразу. Але Бог поволі виявляв серце Єгипта, Бог поволі виявляв цілому світу серце фараона. Він показав його, що воно є зле, що воно зіпсуте, що воно розпущене, що воно не довіряє Богу, що воно бреше. Кожного разу, коли з'являлася нова кара, фараон казав, ну все. Мир. Але потім знову крутив і робив своє, і Бог починав нову санкцію, Бог починав нову кару. От було в нас, та, здавалося б, на півдні вже ця вся армія пішла туди. Але то, що вони здобули, це 50 тисяч чи навіть 100 тисяч своїх вбитих і поранених. Через то цей шалений лідер зараз оголошує цю мобілізацію, там 300 тисяч, вони хочуть навіть мільйон набрати для того, щоб знову почати, але їм потрібна ця передишка. Але Бог дав нам знову їх зупинити на сході, і Бог дав нам навіть цю таку перевагу морально, неймовірно, наші війська змогли б відбити цей крейсер «Москва» цілий, який просто, і це було диво, і це було чудо, це був флагман. І це навіть Путіну довго не докладували і казали, та таке не можна йому сказати, бо це ж була його улюблена іграшка. Він нею там і в ООН їздив, він нею там і посеред земного моря плавав, і скажемо, що вона затонула, то це все. Але сталося ще одне диво. І прорив наших на Харківський напрямок, що наша армія за 3 дні здобула те, що вони не могли здобути за 3 місяці. Сталося ще одне диво. І я хочу вірити в це. Так? Чим би не закінчилися оці дні, і як би воно не відбувалося, я хочу вірити, що Бог дасть нам ще одне чудо, і ще не одне чудо. І багато тих чудес, які будуть відбуватися. Так, тому що Він є Бог чудес. Він є... Що таке чудо? Що таке диво? Це взагалі це щось протиприроднє. Так? То, що йде проти законів логіки, фізики і навіть часом здорового глузду, яке відбувається. От, і це є диво. І воно приходить, і воно якось стається. І всі ми не схочемо цього дива. І ми багато пересвідчили особисто чудес і див в житті, які Господь допускав і провадив. І от тут ми читаємо найнеймовірнішу річ. Бог каже, ось я проти тебе. Ти плануєш зло, ти робиш різні речі. От навіть якщо брати життя Христа, було неймовірне. Диявол намагався вбити Ісуса з моменту його народження. Він навіть з моменту ще вагітності Марії хотів її дискредитувати, хотів, щоб Йосип від неї відмовився, щоб її побили каміннями, але цього не сталося. В часи молодості Христа він не раз хотів його вбити різними способами, але цього не сталося. І Божий план в житті Спасителя, він йшов тим чином, що Бог постійно визволяв його через Єгипет, через людей, через ситуації, через диво, яке сам робив Христос. До часу, звісно, Голгофи, часу, коли він мав віддати життя своє за наші гріхи. Але це був Бог. І це був те, що ми називаємо сьогодні, те, що Бог має план. Коли дуже молоді були, це був наш
улюблене гасло в житті. Бог має план. І одного разу ми проповідували наркоманам і казали, Бог має план для вашого життя. І вони, так, а почому? Не розуміли, що це означало, але потім я поняв, що планом вони називали цю траву. Це було весело. Але Бог має задум, Бог має свій план. Так, ми бачимо, диявол має план. Він рухається в своєму плані, але Бог, він не той, хто руйнує діла диявола. І написано, що Христос, Івана 10 розділ, з'явився в цей світ для чого? Щоб зруйнувати діла диявола. І це ми робимо сьогодні. Апостол Павло так само каже в посланні до Коринтян, в 1 розділі, 10 вірші, ми руйнуємо задуми. Так? Ми руйнуємо задуми. Як ми руйнуємо задуми? Ми руйнуємо задуми Божим Словом, ми руйнуємо задуми молитвою і вірою, і надією на Бога. І Бог руйнує задуми сьогодні зла в цьому світі, так само через свою церкву, через свою... Пам'ятаєте, ці маленькі історії в житті пророків, особливо перша хронік, друга хронік, коли там асирійські царі весь час не могли зрозуміти, в чому справа, як це так все вдається. Та каже, дає там в них радник десь там при царі, який ще ми не встигли зробити якусь раду, а він вже видає і каже, що буде відбуватися. Каже, а звідки він знає? Ну він просто людина Божа, він муж Божий, і Бог говорить до нього. І це все, і плани зла викриваються. Отже, 38 розділ, це є неймовірний розділ, насправді. Це майбутнє. Та? Якби ми не шукали виповнення цього пророцтва в минулому, воно ніколи не ставалося. Але і теж воно не станеться, можливо, я не знаю, я не хочу сказати зараз, але суть в тому, що воно десь іде до нього. Та? Якщо, але давайте по порядку. Спробуємо зробити тут певну ідентифікацію. Отже, Господь, він каже, сину людський, зверни своє обличчя до Гога, краю Магога, князя Роша, Мешеха, Тувала, і пророкуй проти нього. От ще одна річ. Те, що ми навіть робимо сьогодні разом з Єзекіїлем, ми проповідуємо, пророкуємо проти нього. Так? Знаєте, слово має силу, воно має велику силу. І часом сказане слово в Дусі Святому, воно теж руйнує плани диявола. Тому ми визнаємо речі дуже часто вслух, називаючи не існуюче, як існуюче, тому що воно існує в Божому плані. Дивіться, ще скільки років цього пророцтва? Єзекіїль жив в 6 столітті до Різдва Христового. Це 2,5 2600 років, як мінімум, на сьогоднішній день. І вже тоді, і ще 2,5 тисячі років тому Бог сказав, сину людський, пророкуй проти цих людей. І хто ці люди? Якщо брати першого, це Гог, невідома особистість, єдиний раз з'являється в Біблії, власне, тут. В певному сенсі слово не піддається ідентифікації. Ніхто не може сказати, що воно точно означає, але кілька речей говорить. Перше, що Гог – це є лідер, своєрідний цар, своєрідний імператор. От він, і це є якась особа, яка прирівняна до рівня там царя чи князя. Це є, з цим погоджуються всі. Але чому Гог? Є кілька таких, є кілька версій. Одна з них цікава, кабалісти, священна кабала, чи не є прихильник кабали, але часом вони мають певні цікаві думки. Вони говорять, що власне це слово Гог. Вони розділяють, вони по буквах, ну знаєте, кабала, там вони там гадають по буквах, по цифрах, там 7 божественне число, там 10 помотають, таке інше. Але вони розбирають Гог на три слова. Там Гімел, Алєф, Гімел. Це є три єврейські слова. І Гімел або Камел – це є, відповідно, верблюд. Алєф – з того починається слово Ра.
Тобто вони виводять так, що Гог – це такий от людина, це раб, який йде між двома верблюдами, якого, по суті, от, ведуть якісь два верблюда, якісь двоє погончих, вони піймали цього раба, і от вони його ведуть. Так вони подають. І це дуже цікаво, нам треба це запам'ятати. Друга річ. Я перелопатив масу літератури і розбирав це слово «гог». І знаєте, що найцікавіше? Десь, мені здається, я десь докопався до його значення. Справа в тому, що колись давно в Монголії, і це для нас теж має велике значення, з'явився один чоловік, якого звали Могул або Могол, який, по суті, дав поштовх для цієї Монголії, монголо-татарів, великих моголів. І оцей Могул, він, власне, був рабом. Він був рабом, потім він звільнився з рабства і створив таку державу, яку називалися Каганат. І от він став, власне, цим першим каганом, тобто таким лідером цього такого східного угрупування. І оце слово «каган», воно дуже цікаво на азійських мовах читається. Воно читається «каган» або читається «гаян», а в європейській інтерпретації воно вимовляється як «гог хан». Це говорить нам щось. Хан – це велика, це от імператор. Гог хан, тобто це є власне хан, або лідер, або імператор, або цар, і який створить десь от перед приходом Христа якусь величезну армію. І це дуже цікаво, до речі, що каганати в нас було і багато. У нас на Україні був і хазарський каганат, і аварський каганат, який навіть в Західній Україні багато років знаходився. І навіть тими титулами кагана називали і Володимира Великого, і навіть Ярослава Мудрого. В деяких текстах називають великим каганом. Тому це був такий загальний термін великого вождя. І от Бог каже, я проти тебе, Гог, я проти тебе, оця велика якась імператорська височність. І ми, цікаво, що завжди, коли ми вчилися, чи в семінаріях, чи будь-де, чи яку літературу ми би не взяли, завжди всі дослідники робили наголоси, я в тому числі, завжди на рож пешехтував. І це було так зрозуміло. Ну хто ще піде проти Ізраїля в останні дні? Це Росія. Це вони, це і тому що Рош, Русь, це так явно Мешех, як Москва, Мокша, да, ці племена, які там жили, Тувал, це республіка Тува, яка знаходиться, Тобольськ і багато інших, які знаходяться там, які, власне, походять від цих тувінців, народів, які мешкають між Росією і Китаєм. Тут все було зрозуміло, але ніхто ніколи не пояснював, а хто такий Магог? Чому ця земля називається Магогом? Якби до Росії воно нікого значення ніколи не мало. І Магог, до речі, є один з синів Яфета. В Яфета був син Гомер, який, і потім цей Гомер народив цього Магога. І для і євреї ніколи не дивилися якби в їхню сторону. Але цього тижня, минулого тижня, відбулася насправді неймовірна подія. Якщо ви слідкували за нею, в Самарканді відбувся цей саміт цієї організації, яку будувала Росія. Зараз ініціативу перейняв Китай. І ця організація називається ШОС, ГОХ ШОС, дуже таке якесь дуже близьке. І що саме цікаве, всі політологи, да, весь світ сьогодні говорить одну річ, що Росія занепала економічно, і тому зараз вони хочуть хоч щось здобути, щось показати свою силу, що її вже ніхто не поважає, і вона падає в руки Китаю, в руки цієї китайської нової імперії Сі Цзіньпіна. І наступила, я думаю, як на мене, критична точка, да, ідентифікації, хто піде проти Ізраїля в ці останні дні. І дивіться, якщо Магол, да, Магол, Магог, це, власне, ті моголи, які
оцей Магу, який перший утворив цей каганат, воно звідти і береться. До речі, монголи, хоч на сьогоднішній день це така маленька нація, вона дала великий поштовх до створення багатьох орд. Ці Чингісхани, Батиї, це все були моголи, які захопили велику територію Європейської Русі і Європи, які домінували тут багато століть. Вони так само дали поштовх до імперії там, Південної, Тамерлана, які теж називали себе нащадками цих моголів. Вони так само в 16 столітті створили державу в Індії, яка так і називалася «Імперія великих моголів». Що саме цікаво, не монголів, а моголів, власне, як тому. І от зараз десь на наших очах з'являється оця імперія великих моголів, яка як пилісосом себе втягує оці всі Казахстани, Узбекистани, Туркменістани і всі інші стани. І так само Росію з Єрошем, Машеком і Тувалом. І на наших очах десь твориться оця історія і твориться те, про що ми, те, що ми будемо бачити. А що є найнеймовірніше в цій історії? Ми, я думаю, вже немає сьогодні в нашій церкві людини так політизовано, як ми про це говоримо, яка би ніколи не читала Єзекіля 38-39 розділ. Це похід їхній проти Божого народу, проти Ізраїля. І, власне, раніше навіть багато теологів, ще років 70-му, казали, та це якась міф, це якась єрунда. Ну, Ізраїля немає як держави, Ізраїля не існує як держави. Але що саме цікаве, 38-й розділ, він виходить прямо з 37-го, де в 37-му ми бачимо створення держави Ізраїль, держави Ізраїль, яку і обітниця Божа, яку Бог обіцяв своєму народу, що він поверне їм їхню землю, Ерец Ізраїль. Да? Євреї на протязі багатьох століть казали, та на що нам вже там Ерець Ізраїль чи земля Ізраїля, це вже щось нереальне. Ми там не вернемося туди вже ніколи, там Іспанія наша земля, але прийшли маври, була інша історія. Казали, Європа наша, та тут ми тут вже все, але прийшов Гітлер і мав іншу думку. Навіть в нас це хасиди, які приїжджають в Умань, там же ж похований цей Раві Хманович. Вони казали, що Україна, оця земля, це і є земля, яка тече молоком і медом. Отут Ізраїль, твоє місце, тут Ізраїль, твоя земля. Через то в Україні євреїв було так багато, в Бердичеві і на Сході. Але Богдан Хмельницький і козаки мали трохи теж іншу думку, і що там пішло не так. Да? А чому пішло не так? Тому що Бог сказав, да, що осяде Єрусалим де? В Єрусалим. Да? Осяде Ізраїль де? В Ерец Ізраїль. Тобто, коли мова йде Ерец Ізраїль, це безпосередньо земля Ізраїля. І от на наших очах, да, ми бачимо, вибудовуються ці, складаються ці неймовірні пазли. Пазли останніх днів, пазли перед другим приходом Христа, пазли, в яких ми можемо мати і надію, і потішення, розуміючи одне, що би не ставалося, да, ми можемо бути навіть сьогодні трошки неправі, тому що Господь все рівно коректує свій шлях історії, але найнеймовірніше є одне, що Бог є в цьому процесі. І він говорить, ось я є, ось я є тут, ось я є з вами, ось я знаю, що задумує проти тебе твій ворог, і я не збираюся сидіти пасивно. Ось я є по твоїй стороні, і я є проти нього. Ось я є за тебе, і ніхто не зможе вирвати тебе з моєї руки. Ось я є по твоїй стороні. Ось я сказав, і воно сталося. Ось я збираюся на війну. Пам'ятаєте, навіть цей вірш, який ми розбирали дуже часто, що Господь, він противиться гордим, але дає благодать покірним. Знаєте, це слово противиться, протистоїть, він є проти, це як
Це слово «мілітарне», яке вживається в грецькій мові, як той, хто збирається на війну проти гордості, проти всякого піднесення. І він каже, він є проти всякого піднесення, яке підіймається проти піднесення Христа. Отже, бачимо, я не знаю, скільки з вас дивилися за цим самітом, але я спостерігав за ним дуже, дуже щільно і видно по всьому, що на наших очах, на противагу там НАТО, європейським, формується певна азіатська, оця нова орда, нова група, яка збирається ділити цей світ. І от, чи вони зразу підуть на євреїв, невідомо, чи перше вони не попробують свої сили на Україні, що досить реально ми бачимо зараз, на жаль, ця війна не йде до завершення, але Путін кинув зараз всі свої сили, всі свої резерви, весь свій мобілізаційний потенціал, для того вони зараз хочуть вже до осені, до зими мільйонну армію привезти в Україну. І це безумно ясно, ми мусимо розуміти, да, що ми живемо в шаленій, і хто знає, чи крім Олексія і Юри з нашої церкви ще не буде мобілізовано пару чоловік, тому що це дійсно реально, і Україна буде це робити, ми мусимо це розуміти так само. І чи вони пізніше підуть на Тайвань, щоб показати свою силу, але реальніше, да, для них буде оця от війна проти Ізраїля. Але дивіться, що говорить Бог. І заверну тебе, і вкладу гачки в щелепи твої, і виведу тебе у все військо твоє, коней і верхівців, і всі вони досконало озброєні. Ну ясно, що це не сьогоднішня російська армія, це є явно допомога другої потуги в світі Китаю. Велике зборище зі щитами, щитками, усі озброєні мечами. Йдеться далі, цікаві три країни: Парас, Куш і Пут із ними. І всі вони за щитом і шолом. А хто такі Парас? Це Перс. Перси з ними. Хто такі Перси? Це Іран. До 1939 року Персія або Іран називався Персією. Перси, іранці, найбільші сьогоднішній день фашисти, да? Це є люди, які в своїй ідеології, іранській ідеології, до речі, це закладено в шиїтській ідеології, що Ізраїль має бути знищений з лиця землі, тобто стертий повністю. Там ще деякі, як Саудовська Аравія, там ще які Катар, Емірати, вони ще так кажуть, ну, з євреями можна торгувати, хай собі там живуть, тільки нехай не це нічого. Але іранці це зовсім інша історія. В них вони говорять, да, євреїв знищити треба стерти повністю. Не то, що просто десь там їх викинути з Ерець Ізраїлу, але просто знищити як націю. І це дійсно правда. Поцікавтеся в ідеології сьогоднішньої аятолії і того всього, що відбувається в Ірані. Це перси. Вони з ним. Вони з ними. Тобто ми бачимо, що до цієї коаліції примикає іслам, Куш, це є Ефіопія, Пут, Лівія, ці країни, які от сьогодні бідні, постраждали, здавалося, би скинули Муамара Каддафі, але тим не менше, вони теж там. І далі, Гомер і всі орди його, дім Тогарми, це народи сьогоднішній північні, близькі до Ізраїля. Це є теж та сама Вірменія, Тогарма, це їхня давня назва, Гомер. Всі орди його, це є Туреччина, так само, яка теж примкнула на ці дні до цієї коаліції, вона є тут. І так цікаво, да? Так цікаво. Не знаю, як вам? Мені цікаво. Але якщо мені цікаво, то вам не буде цікаво. Мусить бути цікаво. Так цікаво для мене, що ці дні всі деякі. О, це неймовірно. Подивіться, як швидко це все винирнуло, як ці всі країни отак от раптом об'єдналися, і раптом щось там вони зібралися, і Туреччина, і Іран, і Китай, і Росія,
і всі оці орди азійські, і все так вау, то ж треба так раптово. Але дивіться, 2,5 тисячі років тому Бог вже знав про це. Оця от зустріч минулого тижня в Самарканді, всі ці країни, які були присутні там, всі ці країни сьогодні присутні є прямо тут, в списку Єзекіїля один в один. А от 2,5 тисячі років тому Бог передбачив про цю подію. І вони зараз трублять. Вони всі говорять, о, це сила, це потуга, там Китай, друга економіка в світі, ядерної зброї там вистачить, щоб 6 раз землю взірвати. І одне, друге, і третє. Але Бог, а ми маємо цю неймовірну проповідь пастора Шевелі, хто її не чув, що так, і це одне, друге, і третє, і четверте, і п'яте. Але Бог, да. Але Бог сказав вже своє неймовірне фінальне слово. І от Єзекіїль навмисно, я думаю, так гіперболізує оцю проблему, да, тому щоб показати її. Уявіть собі, от всі ці країни, які сьогодні, от як навіть щоб взяти от, територія Росії і сьогоднішня територія України. Ну що це є? Це одна третя світу і маленька країна, яка там ледь видніється на карті. Ну не ледь, але все рівно. То що казати про цю коаліцію цих народів і Ізраїль? Ну це взагалі це капля в морі. Це і крапля в морі, яка. А здавалося б, от, чому вони хочуть це зробити? Яка їхня думка? Чому саме Ізраїль? Чому не захопити там Америку? Чи не захопити там Париж? Чи ще щось інше? Але ми дамо відповідь, це дуже цікаво. Вам теж буде цікаво. Наборіться терпінням. Отже, по багатьох днях ти будеш потрібний. Там, в кінці років, зверніть увагу, в кінці років прийдеш до краю, що повернений від меча, що зібраний від численних народів. І це є дійсно диво зібрання Ізраїля з різних народів, з різних країн. На Ізраїлеві гори, що завжди були руїною, а він був виведений від народів, і всі вони сидять безпечно. Ти прийдеш як буря. Будеш як хмара, щоб покрити землю. Ти та всі народи, з тобою численні народи. Так говорить Господь Бог, і станеться того дня, і увійдуть слова на твоє серце, і ти будеш думати, що злу думку. І це на початку було слово. І цей принцип, він завжди діє, чи в добрі, чи в злі. Бог має своє слово, і це є ідея, і це є слово. І так само зло, диявол, він має теж свою ідею, він має теж своє слово. І він каже, тут, Єзекіїль, ти будеш думати злу думку, цю злу думку. І він скаже, і ти скажеш в серці своє, піду на неукріплений край. Знайду спокійних, що безпечно сидять, усі вони сидять в осадах, без муру, і нема в них засобу та воріт. Щоб набрати здобичі, а тут є ціль війни, чинити грабунок, то, що було, ми бачили і в Бучі, і всюди, щоб повернути свою руку на заселені руїни і на народ, зібраний з народів, що набувають добуток та маєток, і що сидять посеред землі. Це от слово дуже цікаве. Сидять посеред землі. Знаєте, що як воно перекладається в єврейській мові? Ті, що знаходяться всередині землі. А іншими словами, це єврейське слово «ель-табор», яке перекладається як «пуп землі». Ви чули такий вираз, да? Особливо на вулицях, де вже «пуп землі». Знаєте, звідки це береться? Все з Біблії, насправді. Ізраїль названий пупом землі. Ізраїль – це є пуп землі. Да? Іншими словами, це є місце, звідки народилося людство, звідки воно прийшло. І так само Ізраїль – це є та країна, володіючи котрою, сьогодні можна володіти цілим світом, тому що там сходяться всі майже торговельні шляхи,
з Китаю, і шовкові, і всі інші. Там з'являються і нафтові, і газові, і багато інших речей. Пуп землі. Яка їхня ідея? Да, добратися туди. Чому? Всі хотіли, ще з часів хрестоносців і османи, турків, володіти гробом Господнім, Єрусалимом, столицею трьох релігій. Уявіть собі, кожен хоче мати там вплив і там контроль, так, і туди прийде Господь. Господь прийде безпосередньо в Єрусалим, тому що це його столиця, це його місце. І от ми бачимо це все, тут ще і Шева, і Дедан, і ці Таршишці, ну, це вже ці якраз країни Саудівської Аравії. Вони теж десь там з боку стоять і нічого не можуть зробити. І от проти всіх цих людей ніхто нічого не може зробити, уявляєте? Стоїть малий Ізраїль, як цей Давид знову проти Голіафа. І до нього суне ця вся величезна орда. І вау, стається диво. Але ми не будемо його розглядати, бо це буде досить багато. Але прочитаєте самі. Бог виходить. Бог виходить перший раз. Перша така серйозна теофанія, з'явлення Бога перед другим приходом Христа. Він сам воює проти свого народу. І стається величезне чудо. Стається диво, просто дивне. Ті всі народи, до речі, починають воювати між собою. Вірмени проти Азербайджану, азербайджанці проти росіян, турки проти арабів, китайці проти ще когось. Ще не доходячи до Ізраїля, вони вже просварилися і мали... До речі, дуже цікаво. Знову, дуже цікаво. Два тижні тому на Владивостоку Росія проводила навчання зі всіма цими сателітами. Азербайджанцями, вірменами, індусами, китайцями. І знаєте, що саме цікаве? Що вони боялися, що на тих навчаннях їхні армії пересваряться між собою і почнуть воювати. Бо вони проводили навчання всі окремо. Це було просто неймовірно. Узбеки з таджиками окремо, вірмени з азербайджанцями окремо, турки теж окремо. Боялися, що під час навчань вони десь можуть пересварити. Це дійсно правда. Це було в СМІ, Арестович висміював. І це стається тут. Ще не дійшли вони до Ізраїля, а вони вже почали воювати між собою. Потім стаються катаклізми, потім стаються природні лиха і кінець, і виходить Господь. І всієї цієї армії немає. Ясно, євреї добивають. І тут є 7 років написано, що якщо навіть кістку знайдуть з тих людей, то біля неї табличку поставлять і будуть ту кістку хоронити, що говорить про швидше всього застосування якоїсь неймовірної зброї. Знаєте, часто мене питають віруючі і кажуть, от за що Україна зараз бореться? Да? От чому ми воюємо? Здавалось би, там російськомовні воюють з російськомовними. Навіть етнічні росіяни в Україні воюють проти етнічних росіян з Росією. І воюють. Чому ми воюємо? Здавалося би, там називають славянські народи. От як, чому ми воюємо? Да? Чому ця війна є важлива для нас? Знаєте, в чому є моя відповідь? Ми воюємо, щоб не стати частиною Гога і Магога. І та частина України, яка відстоїть своє право, якщо навіть вони повалять сюди з Нового року з мільйонною армією, з 2 мільйонною, та частина України, яка відвоює свою територію, вона не буде знищена і осуджена Богом в дні Гога і Магога. За це ми воюємо сьогодні. І це є наша біблійна відповідь на ті події, які відбуваються тут. А ми воюємо, щоб не стати цією частиною цієї безбожної коаліції. Ми воюємо сьогодні, щоб не стати цією частиною прокляття, яке Бог задумав для цих всіх народів. Ми воюємо сьогодні для ясно, багатьох причин. Ясно, що ми воюємо і за наші доми, і за наші сім'ї, і за наших рідних, і близьких, і за багато інших людей. І тратимося на армію, і робимо, і допомагаємо, і молимося. Хто, звісно, не є на війні, робить все, що можливе. Але духовна частина цього
воно заключається, власне, тут. А тому що, знаєте, дуже цікаво, що колись Україна називалася Русь, це Рош, це було наше. Але з часів середньовіччя воно втратилося, особливо коли Росія проголосила себе, Московія, не йде Росія, Московія проголосила себе Русью, сказала, ні, це ми Русь, тут ви не Русь, ми тут Русь. І я думаю, та слава Богу, забирайте. І десь наші от, про оці мислителі, як Шевченко, і Франко, і Леса, і багато інших, вони все-таки не вкладали в цей зміст Україна. Хоч вона не є така давня назва навіть в літописі, як перший раз згадується Україна, це, здається, 1030-ті роки, перший раз з'являється слово Україна, як частина, не як край чогось там, але як частина, як краюха, як край, країна. І в цей зміст вкладалося. Я думаю, Господь в тому сенсі проявив до нас милість, щоб ми не стали ще тоді, здалеку давно, частиною того, що буде відбуватися в дні Гога і Магога. І от, що буде далі? 39 розділ нам описує, і це 6 вірш, дуже цікавий, 5 вірш. Але давайте, або може навіть давайте з самого початку, він дуже-дуже цікаво пише. А ти, сину людський, пророкуй на Гога, та й скажеш, так говорить Господь Бог. Ото я на тебе, княже Рошу, Мешеху і Тувал. Тут перше він казав, ось я проти тебе, ось я протистою тобі. Але тут він каже прямо, я на тебе, я сам на тебе. І верну тебе, і попроваджу тебе, і підійму тебе з північних кінців, і впроваджу тебе на Ізраїлеві гори. І виб'ю лука твого, це алегорія, виб'ю лука твого з лівиці твоєї, а стріли кину з твоєї правиці, і упадеш ти на Ізраїлевих горах усі відділи твої та народи, що з тобою, віддам тебе на з'їдження хижому птарству, усякому крилатому і польовій зворині. І на відкритому полі впадеш ти, бо це я говорив, говорить Господь. І пошлю я огонь на Магога та на тих, що безпечно замешкують острови, і пізнають вони, що я Господь. Що таке огонь на Магога? Це не просто огонь на тих людей, які будуть знаходитись там. Ні, цей огонь, написано далі, цей вогонь потече в землю Магога, в землю туди. І вона буде спалена, і вона буде зруйнована. І Господь каже, святе своє ім'я, розголошу посеред мого народу Ізраїля, і більше не дам зневажати святе ім'я, і народи пізнають, що я Господь. І прийде, і станеться, говорить Господь Бог, це той день, що я говорю. І це є, власне, це є неймовірно, це є наша надія, яка підкріплює нас так само. Тому що ми бачимо одну річ, і багато, звісно, людей сьогодні впадають в якусь депресію, і в тяжкий стан, і розуміючи, що дійсно, напевно, швидше всього нас чекає непроста зима. Нас, напевно, чекає складна зима, нас чекають і ріст цін, і можливо, і ріст цін на енергоносії, і багато інших речей. І ворог, звісно, буде знищувати нашу цивільну інфраструктуру. Це говорять вони відкрито, це підтверджують всі. І ми десь це так само розуміємо, що можливо, да, можливо, і навіть, і кажу, навіть, я не знаю, скільки з вас, напевно, багато хто слухає різних політологів, і кажуть, можливо, навіть, хай Бог милує, да, навіть якесь застосування тактичної ядерної зброї, і цього треба вважати, з Білорусії. І ми звісно, слухаємо це, і це от, я сьогодні слухав одного політолога вранці, готуючи, він каже, ну, йому вже чітко в лоб ставлять питання. Ну, буде ядерна зброя використана в Україні? Каже, ну, 50 на 50. Ніхто сказати не може. Ще до 24 лютого всі казали, що так, Путін не нападе, та війни не буде, та яка там війна. Навіть люди, які слухали мої проповіді про війну, казали, я з церкви піду, якщо буде ще одна проповідь про війну. Але це прийшло. І зараз, що буде, ми не знаємо.
Але ми укріпляємося надією на Бога. І не дивимося, звісно, на світ рожевими окулярами, кажучи, Ні, це неправильна думка, це абсолютно неправильно. Нам треба вникати в слово, нам треба розуміти, в який час ми живемо. Нам треба так само розуміти і знати, наскільки є злий наш ворог і скільки зла ця біда ще може наробити так само в цьому світі. Але велика річ, ми розуміємо дві з них. Перша, так, ми воюємо в духовній війні, щоб не стати частиною цього прокляття. А друга річ, ми укріпляємося Богом. Тому що Він є той, хто стоїть в цьому процесі. І Він каже, ось я проти тебе, Бог. Ось я над тебе. Ось я буду стояти зі своїм народом. Ось я буду протистояти тобі. І знаєте, на закінчення, одна думка. Багато може що? Ревна молитва праведна. Давайте скажемо це в голос разом. Багато може ревна молитва праведна. Дуже багато може ревна молитва праведна. Знаєте, ревна молитва, сказано, що в старі часи люди гори зміщали, да, і війська побивали. Чим? Вірою своєю. Багато може ревна молитва праведного. І скільки ми вже молитися сьогодні, 217-й, здається, скільки день війни? 218. Слава Богу, за нашу молитовну групу, я часом там є, часом немало. Ми кожного вечора моляться, кожного вечора йде молитися. Це не тільки в нашій церкві, да? йде по багатьох церквах. І кожна церква молиться, і за кордоном моляться. І ми віримо, і ми надіємося, що велика ревна молитва праведного може змінити дуже багато в цьому світі. Дуже багато в цьому світі. І знаєте, ми не є фаталісти. Ми не живемо там іншалла чи там на всьому волі Аллаха. Ні, абсолютно ні. Ми не є фаталісти. Ми не кажемо, да, все як Бог дасть, так воно і буде. Ні, ми віримо. Подивіться, Євреїв в 11 розділі, де написано про героїв віри, що жінки мертвих своїх з війни визволяли, і царства вірою перемагали, і чудеса великі чинили, і неймовірні речі творили. Так? Ні. Ми можемо сказати з Богом разом ні. Разом ні. Ми не можемо змінити Росію. Ми не можемо, навіть самі росіяни не можуть змінити свою країну. Там показали цього тижня, як вони втікають від тої могілізації. Просто неймовірно повтікали і в Бурятію, і в Монголію, і в Казахстан. І ціни в тисячі разів там і так коштує пару тисяч доларів, щоб вилетіти. І всі тікають, всі розуміють. Але тим не менше. Це зло, да, це зла думка, як написано тут, вона прогресує. І зло десь все рівно воно має бути підняте на поверхню і посміяне, і переможене Богом. Тому ми набираємося терпіння. Да, і терпіння в вірі, терпіння в надії, і терпіння в Бозі. Як ми говорили пару проповідей перед тим, коли в Давида все пропало, що зробив Давид? Змітнився в Бозі. У Давида все пропало, і здавалося б, не було якогось реального виходу в ситуації. Давид зміцнився в Бозі. І це є наша надія на сьогоднішній день. Так, давайте зміцнюватись в Бозі кожного дня. Давайте надіятися, розуміти, що Бог є з нами. Він нас не покинув, і Він це сказав, я вас не покину, я вас не залишу, я буду з вами до кінця днів. І Він є з нами, і яке б зло не приходило, щоб не відбувалося, Господь сказав, я є з вами, я є по вашій стороні. І це є наша надія, яка підтримує, це є наша надія, яка захоплює. Ми бачимо фіаско, ми бачимо кінець, ми бачимо те, що відбудеться. Так, можливо, знаєте, часом диявол має цей такий прорив радості і щастя. Він там переміг Христа на Христі. О, вау!
ми його розіп'яли. Вау! Ми це зробили. І, а що сталося потім? Бах! Христос воскрес! І, а як це? Аби ми тих апостолів всіх перебили. І апостоли проповідували. А ми Павла в тюрму посадили. Ха-ха, що тепер буде? Павло взяв з тюрми Біблію, написав Новий Завіт. До речі, знаєте, от, якби Павло просто бігав по країнах і проповідував, у нас би, напевно, не було Ефесян, Колосян, Тимофія, Коринтян, але Бог використовує зло на добро. І здавалося би, диявол піймав Павла і сказав, та не будеш ти вже поїздити по синагогах, по церквах, проповідувати, все, я закрив його в тюрмі. Окей, і Бог написав послань стільки, що вони розійшлися по цілому світі, до сьогоднішнього дня ми читаємо. Скільки неймовірних проповідей сказав Павло в час свого земного життя? Та, напевно, тисячі, напевно, сотні тисяч. Але вони не дійшли до нас. Але дійшло тільки що? По Конфуцію, тільки те, що написано, бо існує тільки те, що є написане. І те, що диявол використовував на зло, Бог обернув на добро. Ну і зрештою, і всі ми знаємо, і ви це знаєте, і я це знаю, і Павло це написав, що для тих, хто любить Бога, для тих, хто любить Бога, хто покликаний його постановою, все співпрацює на добре. І хто відділить нас від Божої любові? Чи нагода, чи утиск, чи меч, чи начальство, чи влади, чи сили? Як написано, за тебе нас переслідують цілий день і вважають нас за овець приречених на заклання. Але це всім ми перемагаємо силою того, хто полюбив нас. І Павло каже, бо я пересвідчився, що ні теперішнє, ні майбутнє, ні вишина, ні глибина, а ніяке інше створіння нездатні. Це не є те, що Павло каже, я прочитав це в мудрій книжці, один філософ написав, чи не пам'ятаю, чи то Сократ, чи Платон, десь моїх днів. Але ні, він каже, я пересвідчився. Це моє пересвідчення особистісне, що ніщо не здатне відлучити нас від любові Божої, яка є в Христі Ісусі. Ні Путін, ні Гог, ні Магог, ні Рош, ні Мешех, ні Тувал, ніякі оця зараза, ніяке оце створіння, воно не здатне відлучити нас від любові Божої, яка є в Христі Ісусі. Це найнеймовірніший, це наша надія, і це наше стояння, це наш фундамент, і це наш Господь. Амінь. Слава Богу. Дякуємо тобі, Боже, за твою перемогу. І дякуємо тобі за те, що ти знаєш цей кінець від початку. І, можливо, сьогодні ворог торжествує нас і каже, о, ми там собі щось забрали, щось відтяпали, щось віджали, щось проголосили. Але знаєш ти, що тому прийде край. І ти положиш тому кінець, і ти виведеш це безумство на поверхню, і ти його осудиш, і ти його проклянеш. І воно буде знищене і зруйноване тобою, все оце, що відбувається. І, Боже, чи ми будемо свідками тому, чи майбутнє покоління, ми не знаємо теж. Але в дні, які ми живемо, Господь, ми молимося, укріпляй нас в вірі, зміцнюй нас в вірі, наше молитовне життя, щоб ми довіряли, шукали лиця Твого і вірили Тобі, Господь, що все буде добре. І навіть, якщо щось буде недобре, все рівно Ти використаєш це для нашого добра, для добра Твоєї церкви, для блага Твого царства, Господь. Ми славимо Тебе. І, можливо, знаходячись сьогодні тут, ви ще не зробили найважнішого рішення в цьому житті, щоб примиритися з Господом, щоб пізнати Його як свого Спасителя. Зверніться до Нього сьогодні, скажіть, Ісус, найди моє життя, спаси мене, прости мої гріхи, дай мені життя вічне. Боже, в ці дні, в дні, про які ми чули раніше в пророцтвах, але бачимо, що вони стають
наявністю в нашому житті, Боже, тримай нас близько біля себе, очисти нас від наших гріхів, зовнішніх, внутрішніх, таємних, щоб ми могли бути цією чистою, нареченою дівою Твоєю, яка чекає на з'явлення Ісуса, Господь, на славу Тебе. В ім'я Твоє молимося Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Слава Богу, дружище. Слава Богу. Так, але вас часом не вистачає. Слава Богу, за брата Юрген, який час від часу приїжджає, провідує мене і щось привозить. Я хочу просто так розказати, може, хвилинку, поділитися про те, що наш народ, як народ жертвує просто неймовірно. Коли я сказав про потребу, що ми формували підрозділи, які мали відправитись на схід, це просто неймовірно. Скільки людей відгукнулося, скільки людей просто незнайомих мені присилали посилки з турнікетами, з джгутами, з різними медичними засобами. Деяких я навіть не знаю. Я, наприклад, відкриваю повідомлення, пише мені нова пошта, вам прийшла посилка. Від кого? Хто такий? Не розумію. Але я знаю, що і тут у Львові, і в Житомирі дуже багато людей жертвували, збирали по 3 турнікета, по 4. Але ми змогли забезпечити цей підрозділ. Вони готові виконувати свій обов'язок. Але слава Богу за наш народ, за вас, за те, що продовжуєте жертвувати, за те, що даєте на Божу справу, на захист. Слава Богу. Продовжуйте, тому що хто дає, той потім і отримає. Це так завжди працює. Принаймні в моєму житті, якщо я даю, то я, значить, маю можливість потім її отримати. І Бог дає обов'язково. Бог дасть 100 крат, 1000 крат. Бог бачить ваші серця. І дякую Богу за кожну з вас. Нехай вас Бог благословить. Давайте помолимося. Отче наш Небесний, ми славимо Тебе, Господь. Ми дякуємо Тобі за Твою допомогу, за те, що Ти з нами, Господь. Дякую Тобі за наших братів, сестер, Господи, які завжди жертвують. Хтось, можливо, не має, але жертвує, Господь. Дякую Тобі, Господь, за все. Благословляємо Тебе, благословляємо ці пожертви, Господь. І нехай буде в цьому всьому прославлене ім'я Твоє. В ім'я Ісуса Христа молюсь. Амінь. Дуже добра проповідь була. Мені начальник буває і каже, що типу, будемо з тобою Раймонд в окопі скоро. Мене завжди тішить одна думка дуже, що дві тези, верніше. Одна теза – це те, що Господь нас любить, і мене зокрема. А друга теза – це те, що Господь створив цей світ. Відповідно, для нього немає нічого неможливого. Якщо він нас любить і він все може, то з цих двох тез впливає, що все буде добре. І твій начальник буде. Але чомусь ми забуваємо про ці прості речі, що Господь нас створив, все створив, і про те, що він нас любить, і ми починаємо переживати. Але напевно це частина нашої віри. Ми нагадуємо собі. Слава тобі, Господь! Все.
щоб додяку ти славу всі своїм дітей. Все сильний, нездоланний, то спагне великого Творця. Ми безсилі, безпорадні, хтось іде явити нам життя. Світу, що сидить у темноті, світло засяяло, бо знали, за всього творіння прийняв на себе тіня долю всіх людей. Бо знали, взяв небесні шати, щоб зодягнути славу всі свої ця сила в молитві, як казав пастор. Багато можемо. Мревна молитва праведна. Ми праведне військо. Не просто таке, як саме Путіна. Ми з собі наїхали сьогодні. Біг на ускорих, сила неусильних. Да? І вона дається від Бога. Ця перемога. Так що, я ще одну фразу з класика.
В чому сила, брат? В чому сила? Ну, треба ж знати, стільки поколінь, де розлив там в Росії на тому фільмі, ну так і не зрозуміли, в чому сила. Так і не зрозуміли. Так, гаразд. Може, є молитовне прохання, будь ласка? За що молимося сьогодні? Є особисто щось на серці? За Павлика, він в окопах там. Павлик зараз в окопах. Гаразд. Тих, хто пішов на курсант, зараз. На перемогу, так, зараз. За цю битву, так. За полонені. Що звільнені, так? Да, за їхнє відновлення. Якщо не звільнені, то ще не все те, що ще не звільнили, гаразд. 24-го війська нашого. Гаразд. Господь Боже мій, як твоє військо, як твої діти, не сильні, не мудрі, не потужні, але перемагаємо твоєю славою, твоєю силою, твоєю величчю, твоїм словом, кров'ю твоєю, Господь Боже. Ми вдячні тобі, що ти є наш Господь, що ти нас знайшов в цьому світі, ти очистив нас, умив нас від гріха, від цієї смерті, від прокляття. Ми дякуємо, що ми сьогодні інструмент в твоїх руках, Боже, і ми це як церква молимось, Господь, за Україну зараз, за наш народ, за президента, за владу. Ми молимо тебе за мудрість, яка приходить згори, ми молимо за помазання, яке ти даєш, Господь, Духом Святим, даруй нам покриття і захист, Боже, хлопців наших, які в окопах, внуку Панясі, Павлику, Господь, Боже, і його друзям, і всім нашим хлопцям, які зараз наступають на півдні, Боже, даруй перемогу, Господь, хай війську цієї орди буде дезорієнтоване і знеохочене, Боже, і ті мобілізовані, які покликані, Боже, хай не дійдуть, Боже, до України. Покрий, благослови кожну нашу бригаду, 24-ту Львівську, Боже, благослови всіх наших воїнів, Боже, які зараз на передовій, Господь, Боже, благослови тих полонених, яких вернули, Боже, дякую тобі за цю перемогу, що поміняли таку цінність на таке безцінне. Боже, просимо благослови відновлення кожного солдата, Боже, фізичне, духовне, душевне. Благослови тих, хто ще в полоні, Боже, і ми молимо тебе, дай благодать, витримку, Боже, і спасіння для кожного. Боже, благослови нас, як твоїх людей, Боже, і використовуй, як світло для цього світу і сім. На цій землі і дай нам єдність в Ісусі Христі з усіма братами і сестрами по всьому світу. Благослови, освяти нас во ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Амінь. Дискусія буде після служіння. Велике вітання, побажання миру і благословіння з церкви Бродьозу. Просили передати, вони моляться за нас всіх, за вас тут. Дякуємо. І велике велике. Дякуємо, приймаємо і передати просимо. Yeah.
Божий я, Ти славе Божий я, Ти славе Божий я, Ти славе Божий я, Ти славе Божий я.